Сонце, пісок і вода. Одним словом – пляж. Я на Монастирському острові, і тут офіційне місце для відпочинку. Втім, купатися заборонено через воєнний стан. Навіть є таблички, аби люди про це пам'ятали. Та чи дотримуються правил дніпряни – дізнаємося. Як і в прошлому році, так і в цьому році. Як ходили на пляж, так і ходили. Дніпрянин Володимир щороку ходить на пляж, аби поплавати. Каже, не боїться ні заборони, ні повітряної тривоги. Нікуди ж ніде не сядні. Так що спокійно віддихаємо, загораємо, ж видите. А скільки вже разів були тут попалися? Раз 20. Май місяць, іюнь. Як погода? А чи згодні з Володимиром інші дніпряни? І чи знають про заборону на купання у річці? Так, знаємо, то ми буквально 5 хвилин, тому що ми на велосипедах їздили, тому треба було освіжитися. Але я не купалася. Я думаю, что просто это вынужденная мера, потому что ситуация как бы не располагает для того, чтобы здесь масса людей была. Но я прихожу сюда, потому что у меня собака есть, она хочет плавать и купаться. Поплавати у річці хочуть і діти. Мирослав від води у захваті. Гарно, так, як сказати, трошки тепло, трошки холодно. Температура води якраз для купання, кажуть фахівці. Температура води в прибережній частині вже 20 градусів. Як я пам'ятаю, санітарна норма плюс 18. Тим часом дніпрян продовжують інформувати про заборону купатися у водоймах. Для цього розмістили табличку з написом «Пляж не працює». Утім, для відвідувачів все ж є душові, туалети та кабінки для перевдягання. Вікторія Горохова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».